Анатолій Кравчук їде до Летичева. Розповідає, квиток придбав без проблем, адже має сертифікат щеплення. Другу дозу вакцини проти COVID-19, каже, отримав 2 місяці тому. Це потрібно для себе і для окружаючих. Себе обезпечуєш і окружаючих. Це не сложно і не затратно. Про нові правила міжобласних перевезень пасажирка Любов каже, знає. Поки, додає, не вакцинувалася і не планує. За потреби робитиме ПЛР-тест. Якщо не треба буде, я не буду робити вакцину. Буду робити тест, не буду вакцинуватися. Після введення нових правил міжрегіональних перевезень пасажиропотік зменшився на 40%, говорить старша диспетчерка західного автовокзалу у Вінниці Олена Гриневич. Хмельницький на 8 годин було 0. 50-місна машина, ні одного, і так він пустим поїхав. Три було на 6,55, на 9,30 на Гайсинський було продано 7. Далі ми не знаємо, що буде. На сьогодні скасовано 8 рейсів, додає диспетчерка, позаяк більшість автобусів їздять порожніми. Вчора Вінниця-Любар, з дороги від Хмельника, дзвонить про те, що в мене пасажирів нема, вертаюся назад. Пасажири є, вакцинації нема. Ні тесту, ні вакцинації, немає нічого. Водій рейсового автобуса Вінниця-Хмельницький, називатися чоловік, відмовився, каже, від завтра на рейс виїжджати не буде. Пасажирів немає. Оце сьогодні приїхав з Хмельницького, 4 пасажири привіз, що на першій автостанції. Все, більше пасажирів немає. Ні по дорозі, ні на автостанції, нікого немає. Завтра не буде їхати автобус. Все. До 10 міжобласних рейсів через нові правила перевезення скасували і на центральному автовокзалі, каже заступниця начальника автовокзалу Алла Григоренко. З Умані, з Житомира немає, з Рівного немає автобуса. Вони збиткові стають в зв'язку з тим, що пасажирів немає. Водій Анатолій Маринчук каже, обов'язково перевіряє, чи є в пасажирів необхідні документи. Ви будете їх? Я буду їхати. У вас є сертифікат? Є. Покажіть, будь ласка. 17. Так. Додає, пасажирів стало менше, втім, на рейс виїздити буде. Я з як їздив, так і їжу. Вчора в Житомир 2 продав, Вінниця їхав туди, теж 2 продала. Сьогодні продали 5, не знаю, скільки Вінниця продасть. Аби доїхати до Житомира, Василь Семчук зробив ПЛР-тест за 560 гривень. Для нього, каже, це додаткові витрати. Я не встиг зробити, тому так вийшло. Трошки незручно і додаткові витрати, але треба їхати. Адвокатка Жанна Грушко каже, нові правила перевезень жодних конституційних прав громадян не обмежують. Відповідно до нормативної бази, воно є законним. Якщо ми говоримо з приводу суспільної необхідності, також по тій статистиці, яку ми бачимо, ніби можна сказати, що вона обґрунтована. Це суспільна необхідність. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.